Те, що відбувається в Україні, змінить усе 21 століття. У цьому переконаний американський президент Джо Байден. Він долучився до зустрічі міністрів оборони та очільників зовнішньополітичних відомств США та України у Варшаві. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, Джо Байден запевнив, що США будуть з Україною на усьому шляху до перемоги. Те, про що ми завжди говорили з 2014 року, що це не війна Росії проти України, це війна тиранії проти вільного світу. І от сьогодні президент Байден так і сказав. Те, що відбувається в Україні, змінить історію 21 століття. І ми спільними зусиллями досягнемо того, щоб ця зміна була на нашу з вами користь. На користь України, на користь демократичного світу. Американські та українські урядовці обговорили подальшу взаємодію. Зокрема, Дмитро Кулеба порушив питання закриття американських та європейських портів для російських суден. Він додав, що Сполучені Штати готують новий пакет санкцій проти окупанта. Я можу впевнено зараз сказати, що що Росія потрапила у санкційне оточення, можна сказати, в санкційний котел. І цей котел в найближчі дні, тижні, місяці буде лише стискатися. За рахунок великих гучних рішень, які в усіх на слуху у Фейсбуці, але також за рахунок маленьких, але дуже кропітких і чітких рішень із закручування подальших гайок. І так триватиме до тих пір, поки ми не переможемо у війні і поки Росія не заплатить за всі свої злочини, вчинені проти України.